Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада Політика ЮА». Продовжує наш ефір. Ми продовжуємо аналізувати роботу парламенту, говорити про пріоритети цього пленарного тижня. Адже, нагадаю, Верховна Рада збереться на пленарні засідання протягом тижня, а в кінці цього пленарного тижня відбудеться закриття четвертої сесії Верховної Ради дев'ятого скликання. Про плани, пріоритети роботи запитаємо у народної депутатки України, яка представляє фракцію «Слуга народу», її член комітету з питань фінансової, податкової та митної політики Ольга Василевська-Смаглюк і гості нашого ефіру. Пані Олю, рада вітати вас в ефірі. Вітаю вас. Отже, серед пріоритетів – це законопроект, що стосується Бюро економічної безпеки. Вже 6 років Україна йде до цього питання. Минулий рік ми активно обговорювали цей законопроект, сподівалися на його ухвалення. Ну, нарешті настав час, скоріш за все, вже цього тижня можна чекати на підтримку народних депутатів відповідного закону, створення відповідного органу. Що це дасть Україні? Наскільки важливим є рішення? Насправді, для мене це вже, знаєте, таке наболіле питання, тому що цей законопроект ми переписували тричі. Тільки наша каденція Верховної Ради. Що вже говорити про тих людей, які спробували це робити в минулих скликаннях? В чому полягає суть питання? У нас є податкова міліція, є Державна фіскальна служба, яка вже 6 років знаходиться в стані ліквідації. Тобто, це напівлегальний орган, і в нього досить обмежені функції для того, щоб розслідувати економічні злочини. А ми ж з вами весь цей час чуємо про скрутки, про контрабанду, про зловживання, про ухилення від сплати податків, про легалізацію доходів, отриманих злочинним шляхом. Це мільярди гривень, які ми могли би покласти в бюджет, замість того, щоб позичати їх в наших міжнародних донорів і партнерів. Тому все, що ми недоотримуємо через реалізацію нелегального спирту, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, через те, що в нас контрабанда ліється шаленим потоком в Україну, ми могли би легалізувати і наповнити бюджет і оголосити бізнесу певні правила гри. Що відбувається зараз? Бізнесмен працює, але легально, напівлегально використовує сірі схеми, чи як відкривається кримінальний провадження, якщо є привід, і до нього приходять всі. І податкова або митниця, і податкова міліція, і Служба безпеки України, і поліція, всі розгортають розслідування по одному і тому ж кейсу. Угу. Тобто бізнесмен не знає, по-перше, що робити, куди йому нести, бо його коли слідують. Всі, так, і да, всі вимагають. Всі вимагають. За це відповідальності ніякої, там чи там десь ловлять якихось хабарників, так, але єдиної системи боротьби проти всіх цих скруток і відповідальності чиновників, тому що це напівлегальний орган, нас насправді немає. Я вважаю, і в цьому законопроекті нашому про Бюро економічної безпеки це прописано, що єдиний орган повинен займатися розслідуванням економічних і фіскальних злочинів. Це допоможе, по-перше, наповнити бюджет, зробити правила гри в бізнес-середовищі прозорими. Тобто білий бізнес не повинен чекати, що до нього прийдуть, і він краще заплатить якусь подачку, ніж буде потребувати і вимагати справедливості. З іншого боку, це дасть нам можливість наповнити державний бюджет, тому що всі ці скрути, контрабанда – це більше 100 мільярдів гривень на місяць, які йдуть повз кишені наших з вами громадян. Якби ми могли гарними, прозорими правилами забезпечити наповнення державного бюджету, нам не треба було ходити по кредит. Ну, і наповнювати, наскільки я розумію, державний бюджет зможемо і за рахунок розмитнення авто з іноземними номерами, оскільки на сьогодні у Верховній Раді зареєстровано відповідний законопроект щодо спрощення цього розмитнення і, наскільки я зрозуміла, здешевлення. Так, насправді цей законопроект наш колега Олександр Ковальчук розробляв досить таки довго в нашому комітеті. Ми теж брали в цьому участь і
на думку авторів законопроекту, він зможе забезпечити здешевлення розмитнення авто на євробляхах, а їх нині у нас більше 500 000 штук, на 2/3. Тобто на 30-50% в залежності від того, яка буде задіяна формула, стане дешевше його розмитнити і легалізувати без адміністративної відповідальності. Там закладена в цьому законопроекті певна формула, визначається рік автомобіля, його потужність двигуна і все інше для того, щоб можна було справедливо розмитнити автомобіль. Тому що, коли приїжджає автомобіль, наприклад, умовно, марки BMW 7-річної давнини, за нього просять, за його розмитнення просять в 2-3 рази більше, ніж він коштував, наприклад, в Литві, звідки його було завезено. Це несправедливо. І таким чином ми пропонуємо громадянам, які мають авто на євробляхах, його розмитнити, заплатити в державний бюджет і ставимо його в рівні умови з тими, хто в білу продає автомобілі. Тому я вважаю, що це буде гарний законопроект. Він розрубає цей гордіїв вузол, який є вже дуже багато років в нашій країні, і полегшить життя громадянам і наповнить державний бюджет. Щоб заради справедливості варто зазначити, що ні Мінфін, ні Мінекології не надало своєї офіційної оцінки цьому законопроекту. Це мене трошки насторожує і зупиняє. Я ще раз його достеменно прогляну для того, щоб зрозуміти, чому вони не дали чіткої позиції. Чи це політика, чи це все-таки недонаповнення державного бюджету. Пані Олю, а без чіткої позиції Верховна Рада може ухвалювати відповідні рішення? Профільних, я маю на увазі, урядової позиції. Звісно, може. Верховна Рада самостійний орган, законодавчий, і вона може ухвалювати рішення. І в нас подекуди ухвалюються дуже популістські рішення, коли і Кабмін проти, і Мінфін проти. Я утримуюсь від цього, я завжди пропоную надати офіційну позицію Мінфіну, його прорахункам, як це відобразиться на державному бюджеті, тому що в гонитві за популістичними рішеннями і одномоментною славою політик забувається, що в нас є державний бюджет і відповідальність цього політика за те, як буде жити країна після того, як він попіариться на чомусь. Тому ми всі можемо скасувати податки, знаєте, і збільшити пенсії, але ми не можемо це не врівноважувати з нашими реаліями. Ну, от, власне, з приводу реалій фінансування і державного бюджету, ще одна законодавча ініціатива ваша, зокрема, про наглядові ради. Плануєте, наскільки я розумію, суттєво зменшити зарплати представників цих рад? Це болюча тема. Насправді, наглядові ради були частиною реформи корпоративного управління, коли ми хотіли і нам радили наші міжнародні партнери зробити так, щоб в нас були наглядові ради, вони будуть високооплачувані, і це дозволить брати участь і в тому числі іноземним громадянам, більш талановитим, ніж наші громадяни, в тому, щоб зробити наші підприємства прибутковими. Натомість ми бачимо зовсім інші речі, коли член наглядових рад, а всі великі підприємства в Україні державні мають їх засновувати, отримують зарплати 1,5 мільйона гривень, наприклад, на місяць. Це шалені кошти, а цих наглядових рад у нас багато, і членів наглядових рад ще більше. На це йде багато коштів, близько 100 мільйонів гривень щомісяця, як мінімум. Це можна на одну школу побудувати, знаєте. І вони засідають, а зараз карантин, можуть по Зуму, засідають один раз на місяць, і ніякого прибутку і вихлопу з їхньої діяльності ми не маємо. Наші підприємства банкрутують і бідніють, наглядові ради багатіють. Моя пропозиція полягає в тому, щоб прив'язати зарплату члена наглядової ради. По-перше, це має бути не іноземець, це тільки громадянин України, тому що відповідальність все-таки більша, а так він заробив і поїхав, має бути не більше 5 середніх зарплат на підприємстві. А зарплата члена наглядової ради має залежати від прибутку цього підприємства. Тобто нема прибутку, нема зарплати члена наглядової ради. Я вважаю, що це є справедливим. Я позавчора говорила з головою комітету економічної політики Наталухою. Він оголосив, що комітет підтримує цю пропозицію, тому що людям наболіло чути, що керівники певних
наглядових рад певних підприємств мають зарплату 1,5 мільйона, тоді, коли люди мають пенсію 1700 гривень. Тобто це знущання. І якби це приносило якусь користь нашій державі, нашим підприємствам, якби вони від того багатіли і розвивалися, тоді мови нема. Будь ласка, отримуйте. А як ви їх ще більше нищите, то навіщо нам такі наглядові ради? Ну, хочеться сподіватися, що відповідна ініціатива була підтримана у Верховній Раді. А ще один законопроект про колекторську діяльність. У нас на сьогодні не було відповідної законодавчої ініціативи, адже колекторські служби існують. І от люди при згадуванні про колекторів, слова колектор, взагалі просто починають боятися. Ви знаєте, я не знаю людину, яка не потерпала від діяльності колекторів. Я сама заборгувала провайдеру, інтернет-провайдеру 130 гривень, і мене колектори буквально розривали по всім месенджерам. І це ганебне явище, потрібно припиняти. Проект ми розробили спільно з Національним банком України і з омбудсменом. І, по-перше, ми виявили, що цих кейсів, коли монтують порноколажі, оприлюднюють, тероризують, дзвонять родичам. Ще є така прекрасна фішка – дзвонять роботодавцю. Роботодавець навіть не в курсі, що хтось у нього взяв мікрокредит і не повернув. Так, а роботодавець має за це відповідати, бо він був внесений як гарант. Без його відома. Uh-huh. Тобто це розпоряджається інформацією третіх осіб, взагалі буде заборонено. Буде заборонено дзвонити після 8 вечора і до 8 ранку. Буде заборонено ставити на автодозвін. Тобто людина має прослухати один раз інформацію і більше їй дзвонити не можуть в цю добу. Буде заборонено розпоряджатися даними третіх осіб, якщо вони не гарантували письмовій формі, що вони відповідають за ту чи іншу особу, яка взяла позику. Тобто будуть певні рамки і буде створений реєстр в Національному банку України колекторів, людей, які проводять колекторську діяльність. І якщо будуть порушені законодавство, якщо ми його приймемо, я сподіваюся, він буде ухвалений в першому і другому читанні, може за основу і в цілому на цьому тижні. От, тобто за порушення цього закону вони будуть з реєстру видалятися і не будуть мати права взагалі провадити колекторську діяльність. Це а вони сьогодні мають там певну ліцензію на свою діяльність, ці колекторські компанії? Чи складається враження, що їх вже стільки розвелося в Україні, що суцільні просто колекторські служби? Так, насправді це буде як певний вид ліцензії, тобто цей реєстр як буде ліцензувати тих осіб. Зараз вони проводять свою діяльність як інформаційні послуги або як фінансові установи. От тепер все це буде обмежено і в певних законодавчих рамках укладено. І Національний банк буде наглядати за ними, тому що поліція не справляється з цими кейсами. Ми маємо розуміти, що вони не можуть знаходити цих людей. А тепер в кожної людини не буде особистий номер, яка працює в тій чи іншій компанії, вона буде закріплена за цією компанією. Якщо вона порушить законодавство, її компанію прибирають з реєстру і все, до побачення. Тобто і людина не має зобов'язань платити за цими боргами. І хто буде відслідковувати, власне, саму діяльність цих колекторських служб, наскільки вони укладаються в закон, діють в рамках закону? Національний банк. Тобто всі скарги можна подавати в відповідний департамент Національного банку. Ну, хочеться сподіватися, що тут буде певна там гаряча лінія, куди можна буде звертатися, ну, для того, щоб отримати належну, скажімо так, підтримку, інформацію, от, власне, що робити в тій чи іншій ситуації. Ну, у всіх інтерв'ю ми про це говоримо, і буде певна, я думаю, заява Національного банку. Вони і так зараз, люди навіть і не знають, але вони знають, що регулятором мікрофінансових установ є Національний банк, і вони отримують близько 2000 скарг на місяць. Це досить таки багато. Я думаю, що частина будуть передаватися з Нацполіції. Пані Олю, от, власне, з приводу самої роботи в парламенті, зокрема вашої фракції, от питання по вашому колезі Дубінському. Ми знаємо, що Сполучені Штати нещодавно запровадили санкції персональні, і, зокрема, туди потрапив Дубінський, пан Дубінський, через втручання у вибори президента Америки. Власне, буде якась реакція, чи, на вашу думку, має бути реакція самої фракції? Обов'язково має бути. Я не хотіла би коментувати зараз політичну частину, власне, санкцій, тому що санкції, я, наприклад, в санкційному списку Російської Федерації і країна, яка вводить
ті чи інші санкції, як на мене, власне, могла би пояснити, в чому річ. Тут я навіть не знав, в чому причина моїх санкцій. Але що стосується колеги Дубінського, звісно, ми маємо зібратись фракції, і одним з перших питань має бути якраз розгляд позиції Олександра Дубінського, тому що я знаю, що певна частина народних депутатів ходила в посольство Сполучених Штатів Америки, де їм якусь інформацію надавали. Я, наприклад, жодною інформацією не володію. Я вважаю, що ми маємо забезпечити майданчик для того, щоб Дубінський міг висловити свою позицію і щоб ми могли отримати певний фідбек від керівництва фракції, можливо, від політради «Слуги народу», яка теж мала би зібратися щодо цього питання, але наразі, як мені відомо, не збиралася. Дубінський – достатньо впливова особа в політиці України, і я вважаю, що ми маємо всесторонньо дослідити ситуацію, яка склалася. Окрім того, він же ж не один, за ним Київська область, його виборці з 94-го округу, які віддали за нього свій голос, і його вибір політичної діяльності, яку він обрав, має заслуговувати повагу, тому що за нього віддали голоси його виборці. Я думаю, що сьогодні на фракції має бути все-таки одним з перших, а зараз стоїть на останніх рядках в пункті «Різне» порядку денного засідання фракції. Його треба перенести вище і розглянути це питання, і дати оцінку, і ця оцінка має бути в рамках корпоративної етики. Я вас почула. Ну, власне, розглянути також питання в короткі терміни потрібно і по врегулюванню лікарських засобів, їх ввезення на територію України, що стосується вакцин. Адже ми говоримо про те, що вакцинація має розпочатися вже в другій половині лютого місяця, а вакцин ще в Україні немає. Вакцин немає, і це залежить від багатьох факторів, в тому числі і міжнародних. Я знаю, що навіть і наші українські посли в державах, в яких вони знаходяться, займаються пошуком вакцини і переговорами з компаніями. Що стосується законопроекту про полегшене ввезення лікарських засобів, так, воно потрібно для того, щоб ми могли швидше завести вакцину і не було цієї, знаєте, рутини, коли її треба буде дуже довго ратифікувати на території нашої держави. Але мені б хотілося, щоб цей законопроект стосувався лише вакцини, а не будь-яких лікарських засобів, тому що туди підпадають будь-які лікарські засоби, можна буде ввозити з полегшеною процедурою валідації. Будь-що на території України, я б хотіла все-таки, щоб ми більш прискіпливо до цього ставилися. У нас і так проблема з лікарськими засобами, не всі вони є якісні, і тут ми маємо, перш за все, подбати про наших громадян. А от, власне, якщо говорити про саму ситуацію із COVID-19, бачимо, що щодня, от локдаун щойно завершився, да? Але щодня цифри значно зменшуються і зменшуються. От, власне, на сьогодні вже 2,5 тисячі хворих. Як би це пояснити? Локдаун призвів до такої ситуації, тобто люди менше спілкувалися? Ви знаєте, тут потрібно відслідковувати дві цифри. Перше – це кількість захворювань, і друге – це кількість тестувань. Якщо ми мали, коли мали 15 тисяч захворювань на день, ми мали 75 тисяч тестувань на день. І тоді ми могли розуміти, що чим більше тестувань, тим більше захворювань. Якщо в нас зараз 2 тисячі хворих і 10 тисяч тестувань, то ми маємо з вами розуміти, що десь ми не дообстежились. Тому захворювання реально, як на мене, стабільно невисока з початку року кількість, тому що от я дивлюсь по школі своїй, де вчиться моя дитина, то там відвідуваність 98%. У всіх інших районах, будь-яких школах теж ми бачимо високу відвідуваність громадян. У мене, до речі, ексцес з Іванківським районом, з колишнім, з Іванківської ОТГ в Київській області. Діти не вийшли сьогодні на навчання, тому що місцева влада вирішила продовжити локдаун.
батьки обурені, зараз там і помічники. Вони мали би це обґрунтувати, яким чином вони мають вони обґрунтовують це тим, що вони не хочуть збільшити кількість захворювань коронавірусу і грипу. Але відвідуваність висока, і діти мають право на навчання. Я вже говорила про це з міністром освіти Шкарлетом, що він якось повпливав, але ми насправді створили з вами за 6 років таку систему, коли центральна влада не може впливати на місцеву владу, і будь-хто може продовжити і локдаун, і блекаут. Ну, ми бачили такі випуски, да, коли місцева ситуація, коли місцева влада не хотіла підтримувати рішень уряду по введенню локдауну. Ну, а насправді там просто рутинна ситуація, рада не встигла перереєструвати якісь там автобуси шкільні, і це призвело до того, що всі діти повністю не пішли на навчання. Як на мене, це обурлива ситуація, і все-таки ми маємо передбачити механізми, коли центральна влада повинна давати вказівки місцеві, і вони мають на них реагувати. Незважаючи на те, що процес децентралізації в Україні відбувається. Так, ну, і місцева влада на місцях все ж таки приймає рішення. Але ну, є й питання, які, на які місцева влада має реагувати, зокрема, що стосується локдауну, входу в локдаун і виходу із нього. Реалізація прав громадян. Я вас почула, Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка України і представниця Комітету з питань фінансової, податкової та митної політики, була гостею нашого ефіру. Вам дякую за розмову, дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.